Через дощ не відміняють жодного футбольного матчу. Це стосується і тренувань. Незважаючи на негоду, хлопці з Поділля перевдягаються у форму і виходять на поле. Там відпрацьовують всі моменти, які можуть трапитися під час матчу, пояснює головний тренер команди Віталій Балицький. Всі ті вправи і ситуації, які можуть бути в ігрі. За місяць дорослого футболу команда вже встигла провести кілька матчів. Ми зіграли в аматорах, проіграли дві ігри, одну зіграли в нічю з Вінницею. Чемпіонат області почали з побіди, потім була нічия. Ну, робочий момент, роботи, кажуть, не початий край. Ми тільки починаємо, тому тут тільки робота і буде, поки видовищного футболу ми не можемо показувати, поки ми тільки от йдемо к этому. Рано чи пізно к этому прийдемо. У дорослому футболі грається зовсім інакше, кажуть хлопці з Поділля. Відношення зовсім інше, не те, що у дитячо-юнацькій лізі. Зовсім інша гра, емоції зовсім інші, набагато приємніше грати проти такого суперника, проти досвідченого суперника. Важко, правда, дуже важко переключитись з дитячого футболу на дорослий, але пробуємо і нас доволі для першого разу в нас непогано виходить. У команді Михайло – правий захисник. На цій позиції, каже футболіст, головне – не збавляти швидкості. Відібрав м'яч, віддав своїм. Потрібно підключатись до атак дуже, дуже тяжко. І як і підключився, на такій ж самій швидкості потрібно і назад сідати. На варті подільських воріт стоїть Манук. Спочатку хлопець грав на центральних позиціях, потім вирішив, хоче стати голкіпером. Вратарі – став особливі люди були. Ну, це 50% команди. Ну, помилився захисник, я його можу підстрахувати. Якщо помилився вратар, вже його ніхто не може підстрахувати. Ну, це тяжка позиція. Кістяк команди становлять випускники дитячого футбольного клубу «Поділля». Восени у збірної можуть з'явитися нові гравці. Ми зараз проводимо серйозну селекцію. І к сентябрю буде команда більш оновлена, але будемо старатися. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко. Для інформаційного випуску.